Відкрита трибуна. Як ви ставитесь до політичної реклами в медіапросторі? Негативно. Політики повинні своїми діями піднімати свій рейтинг, а не рекламами. Лучше б хай покормили людей, які в цьому нуждаються. Всякі благотворительні є центри, туди допомогли деньгами. На рекламу дуже багато йде денег, грошей. Тому політична реклама, я негативно до неї відношуся. Треба допомагати людям, а не спалювати свої кошти, які, можливо, незаконно зароблені на рекламах. Ну, по телевизору никак, потому что не смотрю телевизор, а в интернете она просто забивает ленту новостную мне, поэтому плохо. Я кажу, это негативно, бо те, що вони обіцяють нам, воно все одно нічого не буде. І я думаю, що дуже багато людей такі, що до цієї реклами відносяться не дуже хорошо, як кажуть. Я взагалі поза політикою, і я не маю уявлення, що відбувається в цій сфері, в нашій країні і в світі взагалі. З одного боку, це добре, бо принаймні під час цієї реклами можна побачити в обличчя усіх кандидатів, бо їх 42, а нещодавно із знайомих ми нарахували лише 13. Але з іншого боку, усі ці обіцянки, це лише обіцянки, вони не виконуються, тому ця реклама, тим більше, що в інтернеті вона досить часто вискакує у вигляді спливаючих таких вікон, вона просто дратує. Ну, взагалі-то політична реклама зараз дуже не актуальна, молодь взагалі її не дивиться, але там розбираються такі питання, які не цікаві в багатьох случаях. Відкрита трибуна.